Вихідними у Малієвцях на території палацово-паркового комплексу відбулася толока та арт-пікнік. Студенти фахового коледжу культури і мистецтва організували розваги для всіх. Тут можна було почути живе виконання класичних творів, насолодитися виставкою картин та долучитися до майстер-класів. На майстер-класи прийшло дуже багато дітей, вони з задоволенням, з захопленням, вони прям так з такою охотою працювали. Нам дуже сподобалось. Навіть дорослі приходили, дивились, цікавились. Однією із родзинок заходу був швидкий портрет. Він малюється з натури, і його можна також малювати різними м'якими матеріалами, але я зараз малюю простим лицем. Скільки часу реально займає? 20 хвилин. Завітали на арт-пікнік представники громадської організації «Малієвецька спадщина» та волонтери. Тут вони влаштували вже 12-ту толоку. Гуляємо, дихаємо повітрям свіжим. Сьогодні ми стригли кущі, так наводили, придавали їм форму гарну, збирали траву, хто косив. Ну, от такі роботи у нас були. А все через ліквідацію дитячого санаторію «Світанок», який був балансоутримувачем пам'ятки національного значення Палацу Орловських. Коли постало питання загрози для цього будинку, то ми заготовили для нього опалення. На цю зиму ми абсолютно власними волонтерськими силами його опалювали цілу зиму. І вже, звичайно, тоді вже у нас почався гарний такий здоровий діалог з владою, з обласною адміністрацією, обласною радою. І ми вже, скажімо, дійшли до такого спільного рішення про те, що це має бути регіональний ландшафтний парк. Тому що тут є історичні пам'ятки, тут є природня краса, і все це потрібно зберігати і робити все для того, щоб це розвивалося. Тому що наш край, Дунаєвеччина, Хмельниччина, Поділля, Україна має величезний туристичний потенціал, який потрібно постійно плекати. До свята долучилися представники громадської організації «За конкретні справи». Між учасниками заходу вони розіграли цінні подарунки. Наша фракція в обласній раді і Уляна Ткаченко надзвичайно підтримують молодь і всі ініціативи такі молодіжні. Ми з радістю долучилися сьогодні до цієї акції. Незабаром вже у будівлі Палацу Орловських планують облаштувати Малієвецький обласний історико-культурний музей. Олена Коваленко, Дмитро Малієнко. Новини Перший Подільський.